Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі знову. І хочу насамперед сказати, напевно не сказати, а швидше всього вибачитися, що декілька днів не було відео, не виходило нове відео, але з причини того, що як я не старалася вберегтися від хвороби, але напевно від цього дуже важко вберегтися, тому я хворіла. Декілька днів хворіла і сьогодні, слава Богу, все добре. Але скажу вам, що деколи хвороба не на зло, а на користь, тому що приїжджали до мене провідати мене мої знайомі, мої друзі, і відповідно я отримала подарунки. І подарунки, як би ви думали, в вигляді чого? Звичайно, в вигляді орхідей. Бо це тішить нас, це надає нам сили, це дає нам більше енергії, квіти нас оточують, і ця краса, напевно, спонукає нас до якихось активних дій, до якогось такого повноцінного життя, відповідно, після хвороби дуже швидко-швидко поправляєшся. Так ось, хочу сьогодні вам показати тих три красуні, яких я отримала буквально на протязі останнього тижня. Хочу зразу сказати, що це знову нідерландські орхідейки, тобто вони з Голландії. Ось, і ми помаленько з вами зараз подивимося кожну з них. Перша з них ось така от красунечка, вони вже всі в пакетах, тому що я не мала часу їх розгортати, а я не розгортаю орхідеї до тієї пори, поки в мене немає можливості їх повністю оглянути, і я хотіла поділитися цією радістю з вами теж. І я хотіла, щоб ми з вами разом оглянули їх з усіх боків, оглянули, що це за орхідейки, тому що в мене дуже великий сумнів на рахунок назв. Тому що тут, так як мені сказали, є одна, називається «Алмазне небо», хоча вона мені нагадує щось інше. Інша сказала, що це «Нарбона», але, можливо, це і «Нарбона», але, можливо, ні, тому що, знов-таки, форма квітки і форма губи мені говорить про щось інше. І, можливо, мої підписчики, мої глядачі підкажуть мені знову назви, тому що попередня орхідейка, яку я пробувала врятувати, це Модеста. Швидше всього, що вона не виживе, тому що вона була переохолоджена, причому дуже сильно. Вона втратила коріння і плюс в неї відлетіла розетка. Я зачищала тоді, в неї вже була, почалася гниль в шийці, і я зачищала, я обробляла ту орхідейку, але вона швидше всього, що не виживе, тому що верхівка відпала. Зараз я вам її покажу. Я її зняла, вірніше, з того пенька, тому що вона була впала повністю на ґрунт, вона схилилася, і я побачила, що вона жити на тому пеньку не буде. Я її зняла, і я її посадила в тепличку на мох, але листям донизу, до моху, до вологого, а корінчиками, так якби, шийкою до гори. Ну, будемо бачити, будемо слідкувати за нею. Поки що вона декілька днів вже в такому незмінному стані. Але зараз я вам покажу, що від неї залишилося. Ну ось, бачите, це ті палички, що я вставляла для підтримки самої рослинки. Тепер вона вже не потрібна, і ці палички можна зняти фактично. Ось, і як ми бачимо, ось що залишилося від самої орхідейки, бачите, ось. Оцей сухий листок, який буквально вже от залишився тільки один, пеньок в неї гине. Я зрозуміла, я ще дам йому шанс, я залишу. Але коріння повністю висушене, бачите, ось. А тут в мене верхівка десь злетіла, напевно, цього. Відкрасули. Це зелененький кінчик, це відкрасули, бачите, злетіла верхівочка десь і собі вирішила тут жити. Але по великому рахунку тут, напевно, вже все. Тут все мертве, все сухе. Ось, бачите. Оце, що робить переохолодження. Щоб ми з вами не старалися, щоб ми з вами не робили, коли є мокрий ґрунт і перезволожена орхідея, ось трапляється така от ситуація. Це, швидше за все, це фузаріоз, тому що фузаріоз розвивається при холодній температурі і при низькій температурі, і коли є перезволоження. Він поїдає рослину буквально за години. Ось, тому я думаю, що цій рослинці вже нічого не допоможе. Тобто ця рослина, яка була на цьому пеньку, вона вже загинула. Ось. Ну і зараз подивимося на верхівку, ту, що я зняла з цього пенька. Ось в мене є така тепличка, бачите, я роблю її з контейнерів.
прозорі контейнери, внизу трошечки водички і всередині мох. Бачите, ось. У мене тут я поселила сюди в цю тепличку, у мене є дуже гарний пафіопеділум, і він, бачу, випускає молодий листочок, але один з листочків, який було два всього, один загинув, і я його обрізала, і він так і жовкне донизу. В нього немає корінців, тому що я вийняла з ґрунту, і в нього корінців не було взагалі. Тобто коріння згнило. Цього пафіопеділума мені теж передарували, мені його віддали вже в такому напівзагубленому стані. Тобто він сидів в повному торфі, я б сказала, навіть в землі. Напевно, та земля була взята, куплена в магазині, оцей компост, який продають для насіння, для того, щоб висіювати якісь насіння для вирощення. І, відповідно, він загноїв коріння. Але я маю надію, що, можливо, якщо росте молодий листочок, бачите, ось ви побачите, ось тут, бачите, молоденький листочок, то це дає надію на те, що рослинка буде жити. Тобто серцевинка в неї хороша, основа, і з неї буде наростися молоді листочки, корінчики, відповідно, теж. Ну, я посадила його в цю тепличку також. І ось ця Модеста, вона трошки втрачає тургор, бо фактично я обгорнула, бачите, я шийку обгорнула листочком алоє і прикріпила такою от защіпкою. І зараз я, відповідно, зніму цей листочок, тому що цей листочок вже на ній, напевно, 2-3 дні. Ну і ось я вам покажу шийку, бачите, дивіться, ось це все, що залишилося, оце те місце, що я зачищала, ось тут я зачищала шийку від гнилі. Але як я побачила, що гниль не розповсюджується. І я спробую наростити їй коріння в цій тепличці. Там достатньо волого, бачите, воно ось так в мене буде стояти. Листочками на вологому мосі, тому що вона не має чим харчуватися, вона не має звідки брати вологу, чим, бо в неї немає корінців. Відповідно, вологу листочки будуть отримувати з моху. Ось, і таким чином ми її залишаємо, нехай вона собі тут. Будемо бачити, що з неї далі вийде. Якщо вона має такий потенціал внутрішній на життя, вона буде жити. Вона випустить корінці і поволі, помаленьку потім буде нарощувати собі листочки. Ну, якщо їй суджено загинути, то така її доля. Ну, що зробимо? Є і такі моменти, котрі ми просто не можемо самі передбачити, не можемо вгадати, як краще, чи вона виживе, чи не виживе. Ну, ось така от, це те, що стосувалося тої орхідеї, яку я пробувала врятувати від холоду. Тобто мені її теж, цю рослинку, я купила в магазині. І якщо ви пам'ятаєте, я купила її, по-моєму, була за 3 євро. Ось. І це ось все, що від неї залишилося. Так що будемо спостерігати далі, як буде в неї просуватися її доля. Ось, ну і давайте зараз ми подивимося, які ж орхідейки я отримала в подарунок, тому що, напевно, всім цікаво. От, я вже трошки озвучила назви, але ці назви, швидше всього, це не від цих орхідей. Хоча все може бути, не знаю, зараз дуже багато гібридів і дуже важко приділити, якого саме напрямку ця орхідея. Ну, давайте розглянемо. Я думаю, що швидше всього це от я зніму ці плівки, бачите, ось тут у нас є. Я зніму плівки і тоді вже покажу вам самі рослинки. Ну що ж, давайте приступимо до огляду і хочу вам показати зразу ось її кореневу систему. Бачите, тут доволі багато корінців. І як ви бачите, на самих стінках горшечка є отака іспарина, бачите, от випарування води і зелене коріння говорить про те, що тут достатньо вологи в ґрунті. І скажу вам зразу, що я вчора буквально, їх принесли мені 2-3 дні тому, тобто до мене приїхала знайома, привезла одного дня одну, потім друга приїхала, на другий день привезла, і на протязі 3 днів, ну десь 3 дні тому вони до мене приїхали. І тільки вчора я буквально була змушена дати їм по капочці води, я дала знизу, я поклала, такі в мене є скляні, як шклянка, але вона така широка вазочка. Я її поклала просто знизу і дала їм на сантиметр водички, щоб вони от ґрунт всмоктав цю воду. І ось бачите, дивіться, який результат. Подивіться, яке гарне тут зелененьке повністю коріннячко. Мало того, ґрунт випаровує воду, бачите, і це от випарування, воно сідає на стінках.
Ось, це говорить про те, що там іде циркуляція повітря хороша, бо ґрунт доволі такий, я побачила, тут є така мілка кора. Швидше всього ж це орхіата, але в ньому є і кокосові чіпси. Тобто є, попадає така кокосова стружка. Відповідно, не без того, щоб тут були гниле коріння, як ви бачите, ось я знімаю веломен з гнилого корін, з гнилих корінців, тому що, напевно, нема такої рослини, яка би мала просто ідеальні корені. Звичайно, є якась і якісь мінуси. Ось, ну, на перший погляд, рослинка здорова, я би сказала, що з погляду на кореневу систему, тут досить велика розетка. В неї є, ось я бачу, зараз я вам покажу краще. Ось, я вам покажу, що в неї є ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім листочків, але ось цей листок, бачите, з цієї пазухи був чомусь обломаний. Можливо, це просто фізична втрата цього листочка, тобто він просто зламався, коли її або пакували, або коли її прикріпляли ось до цієї палички, бо вони чомусь її закріпили по спіралі. Бачите, так закручено, сам цвітонос є закручений за оцю паличку. І, можливо, десь при тому, як вони закручували цей цвітонос або піднімали його, зламали ось листочок, причому листочок другий ряд, так, з другого ряду. Раз, два, третій ряд навіть, бачите, це пара до цього листка, до цього великого листочка, це була його пара, і він, відповідно, обломаний. Хочу сказати, що зразу, подивіться, оці плями на листочках, бачите, ось ці плями на листочках, це сліди від обробки. Відповідно, фермер, який продає орхідеї, він обробляв від шкідників. Ось, бачите, теж. Але що я зауважила? Подивіться уважно на цей листок. Бачите, він має ось тут такі темні водяні плями. Швидше всього, ця рослинка теж перебувала десь в холодному стані, або вона була в якийсь час, можливо, при переїзді. Коли вона переїжджала, вона десь цим листочком торкалася чогось холодного. І, відповідно, цей листочок був переохолоджений. Якщо ми візьмемо до уваги, що ґрунт був, напевно, вологий, можливо, я помиляюся, але оці плями говорять про те, що ці листя, це листя, переохолодилося, і воно швидше всього пожовкне дуже швидко. Ще говорить про те, що рослина мала стрес. Зараз я вам покажу. Дивіться, ось цей бутон. Бачите? Ось, він відпадає. Якщо я зараз його торкнуся, він просто відпаде. Бачите? Ось. Це пожовк бутон. Причому це другий бутон з крайчику, це не ці бутони, бо ці зараз хвильку, бо я неправильно вам показала. Бачите, це не є оці бутони, які йдуть на відгалуженні і перші. Ось, перший, другий, а це третій бутон, який просто відлетів і він пожовк. Тобто рослина отримала стрес. Можливо, просто від переїзду, а можливо і від того, що вона, їй було захолодно. Ну, якщо візьмемо до уваги, що зараз січень місяць, і рослинка поступила в магазин зараз, в цей час, то, можливо, десь були перепади температури і не було витримано температурного режиму. Але загалом рослинка дуже гарна. І давайте подивимося зараз на квіточки. Ось, отака от красота в нас тут є, бачите? Досить велика квіточка, десь вона має 6-7 сантиметрів. Я перепрошую, у нас на вулиці просто негода. Сьогодні такий шторм. Зараз я попробую вам показати. Ось така негода в нас на дворі. Падає дощ, доволі холодно. Сьогодні взагалі 4 градуси тільки тепла. І ось небо затягнуло, повністю небо все сіре. Не видно, тако видно буде. Небо все сіре, в чорних хмарах. І звідти падає такий от ні сніг, ні дощ. І я би сказала, що це така крупа. Ось, воно падає, але це не град, бо град виглядає інакше. Ну, ось така от картина у нас сьогодні за вікном. І я перепрошую, якщо у нас будуть якісь такі звуки, наприклад, буде товкти по вікні. Ось, така от історія за вікном. Ну, а ми повертаємося до нашої квіточки. І ось хотіла вам показати ось сама квітка. Бачите, як вона виглядає? Така досить цікава.
Ось, я би сказала, щось так. Ми її подивимося. Бачите, сама квіточка досить велика. Вона має дуже таку гарну губку. Бачите, вона яскраво такого, я би сказала, кольору фуксії губа. І ось оця серцевинка, вона просто така, як бархатна, вона просто оксамитова. І оці жовті плями всередині на губі, бачите, вона така дає такий її цікавий вигляд. І сама квіточка досить велика, вона округлої форми, має такі, в неї сепалії видовжені, а петалії більш округлі. І ось така от у нас картина. Знов таки, це мультифлора, ви як бачите, в неї є розгалуження. Зараз я попробую трошки підняти екран, щоб вам було видно. Ось, бачите, вона має такі два гарних розгалуження. Ось, таких от два великих гарних розгалуження, на яких формуються бутони. І коли розпуститься, от повністю ці бутончики відкриються, тоді в нас буде така от гарна шапочка. Ось за що я люблю мультифлори. Вони прям відкриваються таким, такою хмаркою таких от метеликів. Дуже-дуже гарна. Ось, бачите, ось така от сама квіточка. І, чесно кажучи, мені сказали, що це алмазне небо. Але я не думаю, що це алмазне небо, тому що в алмазного неба губа не така. Хоча, може, я помиляюся. Можливо, мої підписчики мені підкажуть, що це є. Ну і знову вернемося до листочків. Листочки є округлі. Бачите, такі от широкі, округлі, гарненькі. Ось вона має раз, два, три, чотири. Я би сказала, п'ять пар вона мала листочків. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ні, чотири пари, тобто вісім листочків в неї було. Але один зломаний, будемо рахувати, що це... Так сталося. На що хотіла звернути увагу? То, що я побачила, мені одного разу мене запитали мене підписчики в коментарі, прислала мені жіночка фотографію своєї орхідейки і на листочках вона показала мені набряки. Набряки є різного типу. Набряки є просто від поганого поливу, вірніше від неправильного поливу, набряки на листочках. Але є набряки, які нам видаються, що це просто набряки, насправді це є грибниця. Це є такі випуклі місця на самому листочку, на листі, в якому всередині є спори грибниці, яка потім поїдає, вона виприскує оці свої спори. І вони осідають на листі, вони осідають на сусідніх рослинах, і потім цей грибок потрапляє в нашу рослинку. Відповідно, рослина, ви знаєте, самі рослина гине від грибкових захворювань. Тому не можна абсолютно оці всі набряки відносити до ряду того, що це є просто перезволоження або неправильний полив. Потрібно оглянути, конкретно оглянути, які ці набряки, якого вони вигляду, і ні в якому разі їх не можна вирізати, їх не можна шкрябати, не можна їх ножицями, наприклад, обрізати верхівку, вичищати, щось робити з цими набряками. Їх потрібно залишити в такому стані, як вони є. Єдине, що нам потрібно, якщо ми вже определили з вами, що це є грибниця, або ми сумніваємося, що це є, наприклад, набряки від поганого поливу, і що це є грибниця, ми не є впевнені в тому. Найкраще таку рослинку пролити якимось фунгіцидом. Тобто нам потрібно взяти той самий топаз, привікур, розвести його, розчинити його в водичці по дозуванню, яке вказано на інструкції, і відповідно пролити цю рослину. Причому я би рекомендувала, коли є грибниця, ось такі от грибниці є на листочках. Зараз я вам покажу, тому що це я впевнена в цьому. І я впевнена на всі 100%, що це грибниця. Ось, я вам зараз покажу, як вони виглядають. Тому що грибниця може бути округлої форми, подовгуастої форми. Взагалі може бути видовжена по всьому листку, може бути оця грибниця. Тобто спори, які є всередині вже, які ростуть всередині листка. І не можна казати, що грибниця може бути тільки округлої форми або, наприклад, тільки овальної форми і не може бути довга. Звичайно, може бути різної форми, але треба дивитися по зовнішньому вигляді, тому що набряки від неправильного поливу практично всі однакові. Вони виглядають однаково, а грибниця виглядає вам по-різному. Вона може мати покриття сіровате, вона може мати покриття такого кольору, як оці сухі наші, сухий веломен від корінців. Наприклад, не сухий, а коли він є не перезволожений, такий сріблясто-сірого кольору.
Грибниця може бути коричневатого, вона може бути жовта зверху, може мати окрас більш до оранжевого, тобто грибниця має колір. Але не забувайте, що вона може бути зелена теж. Тобто, коли ви сумніваєтеся, що це, наприклад, грибниця, чи це є в нас неправильний полив, краще нам зробити, подивитися до ґрунту, подивитися, чи він є неперезволожений. Якщо ґрунт є в нормальному стані і ви впевнені, що ви не переливаєте рослину, але чомусь набряки з'являються, пролийте їх фунгіцидом. Це найкращий спосіб врятувати рослинку, дати їй можливість поборотися з тим грибковим захворюванням, яке вже на неї впало, тобто яке вже в ній на неї потрапило. І ви знаєте, що спори, потрапляючи на листочки, вони відразу, буквально зразу же, при оприскуванні, при любій, навіть ви порухали рослинку, і оці спори, вони потрапляють всередину листка і починають свою роботу вже зсередини. Так ось ця рослинка, бачите, вона дуже гарна, вона має один цвітонос. Знову-таки я показала вам, що вона має такі два великі гарних розгалуження, такі гілочки по боках. І, відповідно, тут будуть ще квіточки. Ну і дивіться, я вам зараз покажу оцю грибницю. Бачите, ось вона. Це грибниця. Вона є тут. От вона так виглядає, бачите, вона така коричневато-жовта. На перший погляд здається, що це просто якесь фізичне пошкодження. А насправді воно є, тут вона є така трошечки вдавлена ніби всередину. Але з іншого боку, зараз я вам покажу. Ось так, бачите, з іншого боку вона випукла. І це я впевнена на 100%, на 1000%, що це є грибниця. Я не буду її зачіпати, я просто з нею буду боротися іншим способом. Я не буду її вирізати, я не буду пошкоджувати листка. Тим більше, щоб ви знали, якщо ви обрізаєте листочок, на якому є грибниця, немає гарантії, що ви самі за руками не занесете, коли ви будете обрізати цю грибницю з листочка, не рознесете спори цього грибка, не занесете в рослину в її ж зріз. Тому що ножиці, торкаючись самого листочка, ми не маємо гарантії, що на ньому, хоч би як ви його не витирали, не протирали різними препаратами, спори залишаються. І можна самому, навіть при обробці такого листка, можна занести грибок в саму рослинку. Ось, це я вам показала на одному листочку, і я бачила ще на одному листку. Зараз я погляну, просто вже не пам'ятаю, на котрому саме. А, ось, дивіться. Бачите, ця біла пляма? Вона не є біла, вона така от сіровата, я б сказала, сіровато-бежева. Це теж грибниця. Вона, бачите, вона от, ось так, вона випукла. Ось, це грибниця, це грибок. Дивіться, з другого боку, бачите, ось. Бачите, це от та сама. У нас з цього боку біла пляма. Бачите, ось. А з цього боку, вона з цього боку, ось. Такого самого кольору. І це грибок. Це обов'язково потрібно пролікувати таку рослинку, пролити фунгіцидом, і вона буде у вас успішно, наразі в мене, вона буде успішно собі проживати. Так що ось це те, що стосується першої орхідейки. Давайте подивимося з вами. А, не сказала вам ще, що ця орхідейка коштувала 5 євро в магазині. Ось, магазин, який продає орхідеї. Це в нас є знов-таки. А ні, я побачу. Так, Нідерланди. Нідерланди. Ну, ось на цій бірості тут все є. Бачите, 5 євро вона коштує. Нідерланди, тільки це трошечки інший виробник, бачите, інший продавець швидше всього. Ось. Фаленопсис, 5 євро, Нідерланди. Нема назви. Немає назви. Абсолютно нема на ньому назви, тому будемо назву определяти вже або по каталогу я попробую знайти. А якщо, може, хтось мені підкаже з підписчиків, я буду дуже і дуже рада.